Доброго вечора! І поки ви дивитесь мій вложик, я знімаю вже інше відео. І зараз я таки буду готувати. Віка до мене не прийде на вечерю. Я вже казала, в мене залишились трошки печіночки, але все ж таки я вирішила зробити пиріг з тунцем. І що, будемо робити разом? Починаємо. 2 яйця, 300 грам творогу висипаємо отак і збиваємо трохи це все блендером. Ось така маса вийшла. Тепер сюди 200 грамів тунця. У мене отакий дешевенький, як сказати, ну, тобто не кусочками, а такий дрібний. Може, воно і краще. Отак. Ну, звісно, це ми все перемішаємо, а спочатку ріжу я отаку цибульку зелену. Трошечки окропчик петрушечки і половинку, ну, кубиками такими маленькими, мелкими, зараз покажу, ще половинку такої цибулини. Цибулька з зеленню, все сюди висипаємо. В рецепті цього немає, але я трошечки солю. Ще навіть трошечки. І чорного перчику ще теж трошечки, бо я вже казала, я люблю завжди таке щось трошечки, щоб воно було гостреньке. Ой, Боже, боюсь ж багато насипати, дивлюсь же через камеру. Отак. Я думаю, достатньо. Перець чорний. Так, і перемішуємо. От так получилася, така у нас маса вийшла. От, і що я сьогодні не зробила? Це я не купила таки, ой, цю бумагу, як вона там називається. Ну, зрозуміли, да? Пергамент той, що класти сюди. Мабуть, багато масла линула. Духовку розігріла на 170 градусів. І зараз, Боже, телефон так незручно знімати. Отак треба, да, щоб було, щоб тінь не падала. Оце все сюди виливаємо. Ну, ось так. І отак рівнесенько тут ми все вирівняли. Так, і відправляємо це все в духовочку. Ой-ой-ой, хорошо, що глянула, що це ж в мене сир ще натертий. Це ж піца з тунця. Посипаємо зверху сиром. От тепер точно в духовку. Відправляємо в духовочку на 30-35 хвилин. 170 градусів. Пройшло 35 хвилин. Я дістала, але мені здається, що можна було ще трошки потримати. Ну, зараз спробуємо. Дістала без проблем. Нічого не пригоріло. От так виглядає. Трошки треба, щоб охололо, бо дуже гаряче. А вже хочеться спробувати. Ну і, звісно ж, капусточка. Стільки грошей витрачено, що капусточку треба їсти. І капусточку треба їсти. Так, і спробувати ж, звісно, оцей пиріг. Я, чесно скажу, не дуже люблю тунець. Не можу дочекатися, поки це охолоне.
Ну, хто любить тунець, то це дуже смачно. Ну, і саме головне, вечеря, ну, прям сказати, абсолютно білкова. Як доктор прописав, да? От. Ну і що? І можна було ще хвилин, мабуть, 10 потримати. Або ж в мене у тунець дуже багато було юшечки. Бо така, знаєте, структура, ну, дуже-дуже ніжна. От я більш люблю, коли таке засмажене. Ну, смачно. А я ще раз повторюю, хто любить тунець, то дуже смачно. А так, як на мене, краще б замість тунця там була ковбаса сирокопчена. Мені здається, було б смачніше. Ну, бо... І таки, да, треба було або юшечку злити з тунця, щоб воно було таке більш, знаєте, більш засмажене. А Кеті там сидить у мене, чекає. І я, як їй сподобається, я впевнена. Ну, зараз покажу. Роба вигляд, що вона на мене не дивиться. В сторону. Взгляд в сторону. Один кусочок я з'їла гарячим, а зараз охолов. І от холодний мені більш смакує. От прям мені здається, що як ще в холодильнику постоє, і завтра на сніданок я його спробую, ну, скажу обов'язково. Що ти чекаєш? Тунець? Ну, зараз дам кусочок, звісно. Кусочок дам, да. Дам, да. Кусочок дам. Доброго ранку. Отак у нас проходить ранок, суботу і неділю. Сьогодні неділя. Отакий ранок. Кеті бігає, шукає паличку. Бо більше шукати нема кого. Ремі, як завжди, на дачі суботу-неділю. От, тому у Кеті воно така розвага. Паличка. Все. Сонечко. Але ж все замерзло. Пісочок такий. Ну, зручно ходити, скажімо так. Йдеш, а він такий. Ну... Бачите? Такий плотненький пісочок. Коротше, йти зручно. Сонечко. Рибаки. В общем, ранок як ранок. І холодно. Але я дуже вдягнена. Мені не холодно. А Кеті ніколи не холодно. Тут подалі від води йду, щоб не пішла купатися. Бо вона може. Ой, наша коряга улюблена, пам'ятаєте, ота, що в воді і така з цим водорослі на ній такі зелені, то як завжди фотографую Катюню тут, і Ремі, і Катюню. Класна коряга така, вообще, вона просто екзотика. Ну, все. А тепер отак от коряги до води. Ох, і відійшла вода. Мені здається, що так ніколи не було. От там прям, бачите, аж здається, що отой перешиєчок, отам, ну, скоро дойде до цього. Ну, от я не знаю, чи видно, що я там показую. До острова можна буде переходити. Ну, так от. Оце так коряга, дивіться. Кеті почала гавкати, думала, що собака сидить. Отак. Точно, думала, собака і гавкає.
стало, шерсть надулася. Кажу, Каті, іди подивись. Підходимо, а то коряга обгорівша. Дуже схоже, що здоров'яна собака сидить. Ну, вона на всяк випадок побігла, понюхала і втекла. Хоч і коряга, а краще відійти. А ми вже вдома. Сніданочок. Так, зараз я буду їсти яєшню і спробую оцей піца з тунця. Спробую її в холодному вигляді і потім скажу, як воно. Ну так, мені в холодному вигляді більше подобається. От. Але ж я точно робити піцу з тунця не буду, бо я таки розумію, що я не люблю тунець. Ну, а хто любить, то я думаю, що це ну, просто дуже смачно, дуже. Я та людина, яка не любить тунець, і то їсть. А отам у мене, бачите, сидить ждун. Чекає. Зараз їй дам кусочок. Дам кусочок тобі, дам, звісно, дам. Привітулі. Ну, з приводу піци з тунцем, ви зрозуміли. Не люблю тунець. Кажу сьогодні Віки, болтаю з нею зараз по телефону, кажу, приходь, бо у мене ще ж половина залишилася. Вона каже, мама, ну воно ж така смак підвареної риби. Ну, люди люблять скумбрію, таку, знаєте, запечену, тушену. Там. А я не люблю. Я рибу от, або смажену, і при тому таку нашу дніпровську, або хек. Ну, от так, чогось, не знаю. От червону рибу там люди запікають, там не люблю. Все. Хоча ж дуже люблю засолену. І скумбрію люблю слабого посолу. От дуже люблю. Сільодочку люблю смачненьку. А оце все, що запечене? Ні. Так, ладно, дуже багато уваги у тій піці. Піці. Боже. Як щось скажу, сама угораю. Уже 2 години дня. На дворі Дубай. Зараз я собі зроблю сирний десертик. Випікати нічого не буду. Просто творог, сметанка, бананчик. Все це потрушу шоколадочкою на тьорочку натру. І буде мені смачно. Ото моя їжа. Яйця, творог, ото моя їжа. Взагалі, я щось хотіла розповісти, чесно кажучи. Тому я піду, зараз розповім і виставлю влог. І розповісти забула, що хотіла. Обіцяла сьогодні виставити влог. Як я роблю ту піцу з тунця, тому виставлю. Просто зараз. А я буду збиратися знову, зараз поїм і буду знову збиратися гуляти з Кеті. Бо я вже казала, в мене собака не любить гуляти по ночам. Не любить. А зараз вже о 5-й ніч на дворі. Тому ми йдемо оце в день десь там з 3 до 4. Ну, а може трошки пізніше. І ото ще годинку десь підемо полазимо. Може сюди до нас на базарчик сходимо. Та й отак прийшов день. Сьогодні цілий день, півдня усю, я тільки закінчила прибирання. Боже, я повигрібала все. Це генералочка називається. Все блищить. Хотіла покупатися, помити голову, потім думаю, ні, пилюка, оце все. Повигрібаю, може ще ввечері погладжу трошечки. І все. Купатися, мити голову, приводити себе в порядок. Все це вже завтра понеділок. З понеділка всі справи. Хтось мені казав, не можна в неділю прибирати. В неділю треба в церкву ходити. Ну, в зв'язку з тим, що я в церкву не хожу,
прибираю я саме в неділю. От мені найзручніше в неділю. Правильно чи неправильно, але мені так зручно. А все, що зручно, то все правильно. Все, що смачно, то теж правильно. Все, друзі. Коротеньке моє відео. Спробуйте ту піцу. Спробуйте отой вікен. Я дуже хочу зробити, і якось не доходять в мене руки. Ото з яєць, зварених яєць, до речі, з какао. Вона каже, що десерти прям дуже смачні. Дуже. От я думаю, що я таке теж буду їсти. Там же яйця. Все. До зустрічі! І що треба сказати? Підписуйтесь на канал Тетяна Черних.